Хотів би ще раз попросити звернутися до президента, щоб він все ж таки підписав поданий 13 жовтня законопроект про державну підтримку кінематографії. Є дуже велике лобі, яке пов'язане з порушенням авторських прав, яке не допускає, робить все, щоб цей закон не був підписаний. Хочу попросити Ніну Петрівну все ж таки розглянути пов'язані з цим законом закони 3228 і 3239 щодо змін до податкового кодексу і до митного кодексу.